Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Сьогодні ми з вами поговоримо про радіосистему Kimafun KM-G10. Дізнаємось, наскільки добре вона записує звук, наскільки якісно виготовлена, оскільки бренд в наших краях не надто відомий, але я так скажу. Після того, як я протестував цю радіосистему, я сміло можу сказати, що за свої кошти це дійсно якісний продукт, який забезпечить вам хорошу якість звучання. Ну що ж, давайте зараз детально все протестуємо, покажемо тести запису звуку і ви самі все зрозумієте. Тому обов'язково додивіться це відео до кінця. Я завжди звертаю особливу увагу на комплектацію, адже китайський виробник найчастіше пропонує майже повний або ж повний набір. В той час як європейські бренди за таку ж суму намагаються покласти якомога менше. Тож, що ми маємо в цьому випадку? Передавач з приймачем, петличний мікрофон, кабель TRRS для підключення до смартфонів, USB кабель для зарядки та інструкцію. Щоправда, вона англійською мовою, але якщо вам дійсно треба щось зрозуміти, ви зрозумієте. А перед початком цього огляду я би хотів розповісти вам про спонсора сьогоднішнього відео. Це компанія MSI, яка робить просто супер круту акцію до навчального року та пропонує максимально круті знижки на свої ноутбуки. З 1 по 31 серпня на найпопулярніші моделі для навчання, роботи та ігор будуть діяти спеціальні ціни в магазинах партнерів компанії. Наприклад, якщо вам потрібен недорогий ноутбук для навчання та роботи, я би радив звернути, наприклад, увагу на GF63SYN9SCXR. Тут дуже хороша знижка, стара ціна його 27 тисяч, нова ціна 22 тисячі. Звичайно, якщо вам потрібен ноутбук для навчання і бюджет ваш трішечки менший, раджу звернути свою увагу, наприклад, на ноутбук Modern B4MW Luxury Black. Він працює на процесорі AMD Ryzen 5 4520U. Стара його ціна 22 тисячі гривень, нова 19 тисяч гривень. Ну і звичайно, якщо ви шукаєте прямо дуже бюджетне рішення, тоді ноутбук Modern 15A10M 644XUA. Стара ціна 17500, нова ціна 17 тисяч. Це дійсно хороше бюджетне рішення. Усі деталі акції знаходяться в описі під цим відео. Якщо вас щось цікавить, або можливо ви приглянули собі якусь модельку ноутбука, обов'язково переходьте за цим посиланням. Там усі деталі акції. Давайте поглянемо на передавачі з приймачем. Вони повністю виконані з пластику, але перше, на що я зверну увагу, зібрані непогано, не люфтять. Зовні вони дуже схожі та відрізняються лише деякими моментами. Індикатори показують підключення, напругу та зарядку. Кнопка живлення знаходиться в обох блоках попереду. На нижній грані порт мікро USB для зарядки. Справа передавач має кнопку для пошуку частоти та роз'єм для підключення петличного мікрофона. На приймачі є точно така ж кнопка, але вона регулює гучність, а порт над нею призначений для підключення навушників, аби контролювати звук під час запису. Зверху на передавачі розташувався вбудований мікрофон, а на приймачі 3,5-мм LAN-OUT порт. Звісно ж, передавач оснащений пластиковою кліпсою для зручного монтажу. Приймач також оснащений кріпленням, за допомогою якого можна зафіксувати його на одязі або до записуючого пристрою. Дизайн простенький, але радіосистема виглядає дійсно якісно та привабливо. Ця радіосистема підтримує технологію бездротової передачі 2,4 Гц, максимальна робоча відстань приблизно 20 метрів. І в цьому випадку цього достатньо. Звісно, ви можете випробовувати систему і на більшій відстані, але саме при такій максимальній дистанції безперебійно передається сигнал, навіть якщо між передавачем та приймачем є якісь перешкоди. Чи, наприклад, блогер постійно крутиться, відвертається, навіть такі моменти не будуть впливати на звук. Також використовується технологія шифрування кодеку ID, тому за сторонні шуми перейматися не потрібно. До речі, гадаю, це зрозуміло, адже все ж таки скажу, завдяки вмонтованому мікрофону ви можете записувати звук без використання петличного. Звучання насправді практично однакове, можливо різниця якась і є, але на практиці це непомітно. І тут є дві сторони однієї медалі. Комусь зручніше записувати без петличного мікрофона, коли немає дротів, ти їх випадково не вирвеш з передавача, але ж охайніше виглядає з ним. Кабель можна сховати під одяг і ніяких проблем. Що стосується самого звуку, він крутий, ніяких сторонніх звуків чи переривань я не спостерігаю. Єдине, що на борі відсутній вітрозахист для самого передавача. Для петличного мікрофона він присутній. Але якщо ви пишете у приміщенні, то він вам ніколи не знадобиться. Проте в сонячну погоду без вітру зі швидкістю 3 метри в секунду ви спокійно можете записувати і на вулиці. Ось тест запису звуку на петличний мікрофон та на сам рекордер. Тест запису звуку на радіосистему Kimafun KM-G10. Ви зараз можете оцінити якість запису звуку прямо на радіосистему без використання петлички. Можете оцінити, чи підходить вам така якість чи ні. Давайте зараз поглянемо, як це все відбувається разом з комплектною петличкою. Тест запису звуку вже на комплектну петличку. Ви зараз можете оцінити якість та поглянути, чи підходить вам така якість чи ні, і звичайно порівняти, чи присутня взагалі різниця з петличкою чи напряму на ось такий рекордер. Ось така в нас ситуація саме по Kimafun KM-G10. Яка ж автономність, питаєте ви? Обидва блоки обладнані літієвою батареєю, повного заряду якої вистачить на 5 годин
роботи. Рекомендація від мене: завжди слідкуйте за часом, бо ніяких звукових сповіщень, звісно ж, не буде. Такого не передбачено в радіосистемах, і вся відповідальність лежить на ваших плечах. Але ж 5 годин роботи повинно вистачити на запис стандартного відео, інтерв'ю чи навіть конференції. І якщо чесно, це дуже гарний показник. Вся крутість цієї модельки полягає в тому, що Кімафон KMG10 пропонує нам дійсно хорошу якість звуку, навіть якщо присутні незначні перешкоди, стіни та інше, звук при цьому не буде, можна так сказати, втрачатися та пошкоджуватися. Завдяки ось такому компактному рішенню ви зможете записати дійсно хорошу якість звуку за доступні кошти. Якщо хочеться щось додати до цього огляду, або можливо ви б хотіли, щоб я щось детальніше тестував ось таких радіосистемах та мікрофонах, напишіть про це в коментарях під даним оглядом. Як завжди, не забудьте підписатись на канал Огляд.ua та натиснути на дзвоник. Ну а з вами був Юра, і на сьогодні це все.